Усім привіт! Так, трошки зачекаємо. На сьогодні інтерв'ю з Артурчиком, Артур Шипановський з Хмельницького. Будемо дізнаватися, як розвивається спорт у Хмельницькому. Давай запросик. Я приєднаю і погнали. Так, бачу запрос. Привіт усім, привіт. Ще разочок. Бо буває, що не з першого разу приєднуються. Привіт. Привіт. А спробуй поставити камеру навпроти вікна, щоб сонце тобі в обличчя. Вийде так? Добре. Привіт усім, привіт. Привіт, привіт. Так нормально? Чи відкрити віконечко? Так, можеш спробувати відкрити. Просто так, світло буде падати на обличчя і буде твоє обличчя краще видно. Просто така сторона, що сонечко вже заходить. Не дуже вийде, так? Да? Або буде ліпити отак. А. Ну ладно. Збоку. А тобі так некомфортно, да? Та нормально. Тобі, тебе так люблять? Ні, але все ж таки так краще. Так навіть якесь зображення краще. Хай буде так. Привіт ще раз. Привіт. Дякую, що погодився записати інтерв'ю. От. Багато хто просив тебе. Давайте з Артуром. Я кажу, ну давайте. Розкажи трошки про себе. Давай з сьогоднішнього дня. От сьогодні що ти робив? Сьогодні був на роботі, потім повернувся з роботи, завів племінницю до школи, повернувся. Деякі плани такі робив домашні і якби чекав на зустріч. Робота для тебе це є тренування, це ти в клубі тренуєш людей? Ні. Моя робота це сімейний бізнес, який я кожен день прокидаюся там приблизно о 6 ранку, і мені потрібно з батьками. У мене сімейний бізнес, овочі, фрукти продаємо. Ага. То що треба завести в магазин, розвести по точку? Так, завести маму на точку, розложити і. Тоді я вільний. Тобто ти помічник, ти допомагаєш так. Розвиватися? Так, так. Тобі це подобається? Так. Вже за стільки років, скільки я з ними, ну, буквально так після школи, тому скільки 10 років я працюю вже з ними, то вже давно, вже як стало як своє. Угу, угу. Племінниця. Десь поряд живе, ти виконуєш роль помічника, вивозиш дитинку до школи і забираєш, чи ти просто вивозиш, а батьки забирають? Деколи я забираю, деколи вони забирають, але просто на даний момент вони проживають в мене. І буває деколи, що потрібно завести до школи, то сьогодні один із таких питань був завести дитину до школи. Ти відчуваєш себе старшим і відчуваєш, що ти впливаєш на племінницю? От, типу, я такий дорослий, я несу відповідальність, а мала така поряд, вона повністю розслаблена, вона кайфує, що старші поряд, і вона так переймає від тебе емоційний приклад, да? Тому що тим, що ти вводиш її, там, проводиш час, да, певне, там, 15-20 хвилин, ти її заряджаєш. Отож, дівчинки зазвичай це плюси, а чоловіки такі мінуси. От ти об неї заряджаєшся, вона об тебе, і, в принципі, це як таке проведення часу, це класно, тому що один одного наповнюєте. Ну, так. Да. Якісь постанови, розказує, які ми робили в школі, або які не потрібно робити, і якось взаємно зв'язано одним із собою, і отак. Деколи запроводжу, бо вона навіть просить батьків, щоб я її завіз до школи або там забрав зі школи. Ну, мені приємно, і їй приємно. Да, і таке задоволення приносить. А потім вона виросте, і потім буде це згадувати, і це буде. Артурчик авторитет буде.
Я тільки що готувалась до ефіру, таке, у мене є внутрішнє відчуття, наприклад, коли я там пропоную комусь записати інтерв'ю, там поспілкуватися, да, там годинку, півтори, дві, є внутрішнє відчуття. От є люди, які внутрішньо, от, типа, вони погоджуються, але трошки блочать. От я вроді би хочу розказувати, але не все. От, і не дай Бог, типу, у мене щось спитають, а я не хотів це розказувати. От, а по тобі я не чувствувала такого. Типу, я максимально повністю розслаблена, тому що є от такі якісь відчуття емпатії, да? І коли ти спілкуєшся з людиною, і ти відчуваєш людину. Хоча ми з собою наживо так, в принципі, не спілкувалися. От є люди, які ведуть там бізнес, не завжди там легально, там якісь моменти в них або тьорки. От вони, типу, я розповідаю про проблеми, але про цінності я не можу розповісти. Да? Тому що людина погрузла. А ти такий максимально відкритий, от прям це, ну, на рівні такого енергетичного, напевно, що стану, от з тобою, типу, можна проговорити багато питань. Саме тому я і почала, типу, як ти провів свій день? От, і ти кажеш, що то-то і готувався до ефіру. Можеш розказати про свої внутрішні відчуття, оцей момент підготовки до ефіру? Ну, як на мене, це перший раз в житті ефір, спілкування через камеру з будь-якою людиною в цей час, це з тобою. Але потрібно якось спробувати показувати себе, показувати, розказувати людям, як я готувався, як я відношуся до тренувань, і ділитися якимись фактами. Угу, клас. Сьогодні у тебе є тренування? Ні, сьогодні у мене відпочинок по плану тренувань, але є клубне тренування на стадіоні. Тобто ти прямо чи косвенно все одно задіяний до тренувань? Та, якісь мінімальні вправи там показувати, то я все одно задіяний. Угу. Це буде як активний відпочинок для тебе? Так, можна сказати. А ти як тренер, ти більше заряджаєшся, чи більше відпочиваєш, чи більше, може, викладаєшся на тренуваннях? Тому що коли твоє тренування – це одна історія, а коли ти тренуєш людей – це зовсім інша історія. Я знаю, наприклад, я як тренер, що я з підопічними, з одної сторони я відпочиваю, але з другої сторони я так заморююсь іноді, що хочеться потім півдня просто, не знаю, чай пити, сидіти. От, емоційно ти і психологічно, і фізично ти що до чого? По відсотковому, може, зношенню. От візьмемо тарілочку, де ти заряджаєшся, де ти заморюєшся, а де ти такий, от, ровненько, чотенько, все пройшло як треба. Мені кажеться, по 100%, якщо взяти, то десь 70% я заряджаюсь людьми, яких я треную. Мені приємно, які приходять, показують свій результат, і видно в прогресуванні тренувань, там, деяких, там, місяць-два, які є результати, і мені це задоволення. Класно. Твої тренування для тебе це що? Гормон щастя. До спорту. Я відколи почав бігати, то я не знаю, як це треба відчути, це як наркотик, від якого ти не можеш відмовитись, і відпочинок дати – це дуже тяжко. Хоча розумію, що відпочинок – це результат, може бути в деякий момент, але так якось в мене таке взаєморозуміння, що я від кайфую, будь-що я роблю по спорту, особливо по бігу, і я цим надихаю сам себе і людей, і в тому числі. Класно. За 5 років, да, бігового досвіду, чи були у тебе етапи, коли ти, ну, і фізично не міг повністю віддаватися тренуванням, і психологічно у тебе був ступор, або ти по результатам, може, підвис, і оце така яма, да, на підсосі я називаю. От, коли, ну, ти проходиш кризовий етап, воно не зрозуміло, що відбувається, але воно кудись веде. От, були у тебе такі періоди, і як він довго тривав? Ну, період був в 21-му році, я оце запам'ятав, я пробіг десятку на особистий рекорд 33.11 на Work.ua в Києві. Ага. От я той період, вже скільки
2 роки я не міг побити цей особистий рекорд. Я стартував не одні змагання на 10 кілометрів. Там просувалося питання на 21, там по особистих рекордах, там пару секунд забирав, додавав, а от на десятку, скільки стартував, я ніяк не міг побити цей рекорд. Завжди стартував, виходив, все, і там буквально там 5-7 кілометр якось, не знаю, чи я не був готовий. Ти знайшов ключик, чи не знайшов ключик до того, до того, не знаю. Ну, якщо я поставив в цьому році результат 31,53, то значить оцей ключик був до цього. І от так 2 роки я готувався, стартував, в мене там виходило там 31,15, 31,20, 31,30, 40, і я не міг перепригнути цю грань, яку я поставив в 21-му році. Тобто все ж таки ти можеш сказати, що оцей потолок ти пробивав от, просто роблячи роботу на тренуваннях. Ти не зупинявся, ти продовжував пахати на тренуваннях, тому що якщо пробити потолок, це треба упахуватися на роботах, це треба якісь роботи робити, щоб оцей внутрішній психологічний стан ти, типу, міг вивозити, тому що фізично ми, в принципі, ну, коли ми багато тренуємось, ми готові. А от психологічно перещелкнуть себе десь в цей момент, перетерпіть, воно не дається не всім. І хтось просто лишається бігати на цьому потолку. Наприклад, у дівчатам зазвичай 40 хвилин. От 40 хвилин, от їм хочеться 39, вже із 40, да? Розміняти щось. У чоловіків фізіологія трохи інакше працює, і ти такий, от, хочу пробити. І щоб це пробити, тобі прийшлось немало часу. Але ти все ж таки це здолав. Ти можеш, в принципі, поділитися досвідом, як ти, що ти робив в цей момент, коли ти дійшов, да, до точки А, і потім працював до точки Б. От, які тренування були у тебе, що ти бігав і як ти готувався? Бігав я багато. Може, от багато це скільки? От Артур Чіпановський, для нього багато це кілометрів. Ну, в тиждень, якщо так бігати, то десь в середньому, мінімально я бігаю десь кілометрів 50. Ага. Так. Ну, можливо, тоді я в яму себе загнав, якби до такого ступора, через те, що я ще ходив в зал, тренувався і бігав водночас. І виходить, що я не розумів, що результат потрібен для одного виду спорту, і тоді буде результат. Потім з часом якось приходило до того, що я там зменшував тренування в залі, бо займався кросфітом, зменшував, і якісь там секунди на, ну, на десятці не виходило, а на якихось половинках або там на роботах, мені роботи краще заходили, і якось виходить так, що я потім сказав собі, що я закидаю зал і переходжу чисто в біг, бо я цим живу, мені це подобається, я від цього кайфую, і будемо ставити якісь результати разом з тим. Тобто було таке відчуття, що ти в залі себе заморюєш, а бігом питаєшся відпочити. А потім поступово воно перейшло в те, що ти на бігу працюєш, от, а кросфіт та там чи силові у тебе як для підтримки, для розвитку йдуть. Ну, я не сказав, що для підтримки. Я просто такий, що я не можу бути в залі і просто там якимись маленькими гантельками покидати. Ну, то есть ти на максималках работаешь. Якщо прийшов, то треба упоротися просто, так? Лучше не йти в зал, щоб не тренуватися, або показати, типу, що я прийшов в зал для картинки. Ні. Я, якщо я вложусь на всі 100, і я розумію, що ну, ти прийшов, ти тренуйся, а не як там деякі люди приходять, чисто щоб пофоткати і показати, що я щось зробив. Це, бачиш, в них теж можна перейняти, якщо брати переформатування тренувального процесу, то якраз формат тренувань в залі можна якраз перейняти у тих, хто приходить просто пофоткатися. Ну, я не знаю, як. Опилися, знаєш. Просто коли психологічно ти питаєшся і туди впихнутися, і туди впихнутися. От я, наприклад, я хочу і зал, я хочу і бігати багато. Ну, я розумію, що, типа, хто ходить в зал, лупаше тренувань, ти так не зможеш побігти, тому що ти тяжелий, ти заморений, і м'язи по-іншому працюють. От. І виходить, що ти, типу, поступово переадаптувався і йшов у вузьку спеціалізацію в біг. Да,
Виходить так, виходить, що в мене так складається, що робота там зранку, потім вільний час. Я в цей вільний час там бігав, потім або був обідній сон, щоб я на відновлення, а вечором йшов в зал. І виходить, що я встигав відновитися, але все одно щось не знаходив ту планку, щоб в бігу щось додати. Вроді прогресування йшло, а от на змагання, коли проходив, ну, щось не то. Я... Тебе сам тренував чи тобі хтось допомагав? Ні, я тренувався з тренером спочатку особисто, а потім на групу ставали і кидали гантелями. Потім ти вийшов там на якийсь певний результат. Потім ти зрозумів, що треба бігати якісь роботи, так? Тобто це спочатку були кроси, потім роботи. Чи ти зробив спочатку технічну роботу з кросиками, а потім уже швидкісну роботу підключив? Тобто, ну, етапність тренувань можеш трошки розкрити, показати, як ти, от, ну, як виглядав тренувальний процес протягом тижня, там, коли ти готувався там бігти там 33 минути десятку? Ну, спочатку, якби, спочатку виходить, що кросики потрібно бігати, потім планово загружатися під якийсь приблизно старт. Якщо в тебе є пік часу там 3-4 місяці, то відповідно ти починаєш там по плану там тиждень-два загрузки, а потім два тижні кроси, просто бігаєш, щоб привикати, організм привикав і ноги привикали для до бігу. Потім починаєш потихеньку додати загрузку якусь там спеціально бігові вправи, прыжкові, і, а потім вже після загрузки починаєш потихеньку розбігувати цю загрузку і починається самий кайф від того, що ти не розумієш, що ти робиш, біжиш і в тебе це виходить. Тобі пишуть одне, а в тебе виходить зовсім друге, набагато швидше. Ти потім получаєш від тренера, чого так швидко, потім на наступний раз ти зменшуєш свій адреналін і відповідаєш нормам тим, що тренер прописує. То тренер тобі керує, він каже приблизно по скільки тобі бігати, там, наприклад, 5 по кілометру, ось в такому темпі. Ти такий, окей, пішов, побігав швидше. Получив ти рулей, слідуючий раз прийшов, окей, зробив як треба. О, молодець, тепер так і продовжу. Бо якщо не будеш робити так, буде трінець тобі через 2 тижні. Ну, так, так, так. Так, усе було так. Я від початку, як почав бігати, 5-й рік як бігав, я від початку щось там просто бігав, потім відбігав одні змагання і потім зрозумів, щоб якийсь результат показувати і бігти швидше або хоча б в тому рівні, то потрібен тренер. Я знайшов тренера. І от 5-й рік вже з ним тренуюся і мене задовольняє усе і я показую хороший результат. Клас. Можеш сказати основні принципи, по якому ти вибирав собі тренера? От на той момент, не маючи знань, не маючи розуміння, от ти просто хотів, от це діло случая, це діло осознаного вибору, це діло знайомства. Чи, ну, по якому формату ти вибрав собі тренера і зрозумів, що от ця людина мені підходить, і я готовий з ним працювати не один рік і там не 3 місяці, а постійно, доки мені буде це цікаво. Ну, вийшло взагалі по плану так, що я почав бігати просто, а потім друг написав мені, що ти бігаєш, давай я спробую з тобою побігати. Та ми бігали разом і їздили там на забіги з перешкодами, виступали, потім поїхали на оцей перший старт, який пробігли. І після того він такий, давай щось спробуємо знайти якогось тренера по бігу. Я подивлюсь, бо я тоді трошки був по роботі загружений більше. Я подивлюсь, щось знайду і спробуємо побігати. Попробуємо побігати. Він мені буде прописувати мені план, а ти будеш тіба, за мною його виконувати. Отак. Ну, не знаю, як це. І потім вийшло, що ми побігли десь пару тижнів. Виходить, що мій тренер з Одеси Олег Цимін. І в мене виходило по роботі поїздки часто дуже в Одесу. Два рази в тиждень я по-любому їздив в Одесу за товаром і виходить, що зрозумів, що той план, який він пише другові, ну, мені не цікаво, бо друг там говорить, я з ним біжу крос, він вже там йому тяжко, а я біжу собі в комфортному темпі, там, наприклад,
там по 5 хвилин, йому тяжко, а мені було комфортно. Mm-hmm. Та приблизно. І виходить, що я з ним списався, приїхав в Одесу, зустрівся, поговорив, обговорив, що як змагання пройшли перед тим, як побігти. І ми проговорили досить так з години дві часу, поговорили і договорились до того, що будемо пробувати щось бігати онлайн, так як він в Одесі, а я в Хмельницькому, будемо щось пробувати, він мені буде щось скидувати, якісь там вправи робити, вчитися, і якось поступово до цього дійшло. Як ти думаєш, якби ти не взяв тренера в той час, що б було б з твоїм бігом? Мені кажеться, що можливо бігу і не було. Можливо. Тобто 50 на 50? 50 да. Твоєї зацікавленості і тренерської? Може, я просто бігав чисто для інтересу бігу, участвував в деяких змаганнях, але більшість був в залі, а зараз вирішив, що зал не підходить мені. А по тілу ти відчуваєш, що ти став сильніше, витриваліше відносно того, що ти просто ходив у зал? Звісно, я відразу. Я як закинув зал, я відчув, що набагато легше. Звісно, там проходили і курси масажів, такі, щоб мені розгрузити плечі, руки, бо бігав зажатим через те, що. Mm-hmm. Тренувався з великою вагою, бігав зажатим, проходив курс масажу, і після масажу ставав на якусь роботу або там крос якийсь, і я відчував легкість набагато краще. Простіше. Тобто зараз тобі для того, щоб відновитися, потрібно що? Масаж, баня і сон. Басейн? Басейн деколи ходжу, але зараз не часто. Через те, що були період змагань, то я басейн закинув, бо потрібно бігати було великі об'єми. Uh-huh. А по дві тренування в день, а виходить, що третє тренування в басейн, то було накладно. Може б я не витягав, але не знаю, я не пробував, то не знаю. Виходить, найбільше у тебе тижневий об'єм був скільки? Uh-huh. На підготовці до яких 100, змагань? 135. Це ти готувався? До чого? Я готувався до хуста в цьому році. Ми бігли там 2 по 21 на марафон. Mm-hmm. Ми просто поїхали того року, побачили, що дуже круті змагання, і потрібно готуватись до них на осінній сезон, щоб показати результат. І дуже сподобалося там за прозові дають великі кошики. Mm-hmm. Мотивація. Щоб не казали, а гроші завжди є мотивація. Ну, чого гроші? Не гроші, там від партнерів куча подарунків, да. І виходить, що ми поїхали компанією, типа клубом, і був друг, і він до мене каже, що все, на осінь ми їдемо, і я біжу з тобою там 2 по 21, і ми маємо попасти на якесь п'єдестал, щоб забрати якийсь кошик. Цілі. Поїхати в хуст і забрати кошик. Класно. Ну разом завжди веселіше і цікавіше. Тим бачиш, що ви бігаєте швидко, а людей, які бігають швидко, ну не так вже і багато. І ну, все ж таки підтримати мотивацію поодинці дуже важко. А коли є двіжуха, воно в двіжухі простіше дається. Тому що ти розумієш, що ти тут бігаєш, хтось там в Одесі бігає у схожу роботу, і ви там плюс-мінус одного темпу можете бігти, хтось швидше, там хтось повільніше. І воно все одно так от пасивна мотивація називається. Коли так внутрішній задор є, і ви такою всією двіжухою залітаєте, і всі біжать, в принципі, швидко, тому що оцей ваш біговий клуб, він достатньо наповнений швидкими біговими людьми. От, і всім цікаво, що ви їсте, що ви так швидко бігаєте. От, тому розказуємо підготовку, да? Підготовка на 130 об'єм. З чого складалися ці тренування? Крос, грубо так, якщо взяти тиждень, понеділок крос, там 8-10, вівторок крос плюс спеціальні бігові вправи, середа робота плюс крос, четвер крос, п'ятниця міг бути крос або разом з спеціальними біговими. Бувало навіть по дві тренування в п'ятницю, суботу довга робота,
там в районі там 16 кілометрів приблизно. Ну там крос плюс робота. Угу. Лонгран. Там. Довгий. Найдовший твій довгий, який був. Найдовший в цій в підготовці? Да. А в цій підготовці був найдовший з 23. Точно не пам'ятаю. Прогресія чи просто повільний? Ну, просто повільний крос. Ти все робиш по самопочуттю чи по пульсу? Я все роблю по плану тренувань. Ти ж написала, бігти там в зборі пульсового кордону? Де так, пульс або темп тренер прописав, і я приблизно стараюсь там дотриматись. Угу. Клас. Три тижні по 130 підготовка була, чи як? Там десь 110-120, і от останній десь вийшов на 130, але 130 це вже було в Одесі, коли я поїхав на десятку ставати. Я був на загрузці, виходить, що загружався, і тренер позвав до себе, бо вони там устраювали забіг. І він запропонував мені поїхати, щоб там стартувати, і спробувати, як я пробіжу. Я йому казав, що я ж на загрузці, що я побіжу. Ну, давай приїдеш, спробуєш. Я приїхав, що там побігали. Звісно, тяжковато було на загрузці побігати, але пару робот зробили там в Одесі і стартнули, і доволі таки час хороший. А як ти після дороги біжиш? Ти комфортно відходиш, швидко? Приблизно приїхати і побігти відразу на наступний день? Ну, от всі по-різному. Хтось, наприклад, приїжджає, зразу біжить. Хтось приїжджає за 2-3 дня, поки там потусить, відновиться. Тож дівчата, наприклад, важче переносять дорогу, їм бажано там заздалегідь приїхати. Пацани можуть приїхати і в той же ранок бігти. От, як у тебе цей момент? Ні, я на будь-який старт за день до старту. Наприклад, там часто відбувається, що в неділю старти, то ми приїжджаємо там клубом або там сам, я приїжджаю в суботу, щоб хорошо виспатися, відновитися, повечеряти і нікуди не спішити. Бо ми просто... Хмельницький — це такий город, від якого будь-яка частина України — це приблизно їхати мінімум 3 години. А їхати тих 3 години, вставати в неділю зранку — не моє. Я лучше... Є просто ряд спортсменів, які, наприклад, їздять там не за кордоном, і вони встають в 5 ранку, і їдуть на змагання, відзмагаються і потім їдуть назад. От, і я не знаю просто, наскільки це сильно забирає сил. От, тому в мене такий соцопрос, хто як перевозить, хто як виносить ці всі дороги, і хтось нормально стоїть біжить, а хтось на замореном стоїть біжить, а хтось не може. Такий, ні-ні-ні, ребята, терпіть, це не моє, і я, пожалуй, віддихну. Ну, мені кажеться, це залежить від кожного. Як він почувається. Ну, я пробував в Тернопіль біг, ми виїхали зранку, бо далеко виїхали там о 6:30 приблизно приїхали. Погодка була не айс, але стартували, і вроді було бадьоро. Не було так, що тому не надо. Питають, який зараз об'єм кілометражу на тиждень? Зараз? Зараз я відпочиваю. У мене сезон закінчився, і об'єм тренувань десь приблизно там 50, приблизно десь 50 кілометрів. Підтримуєш активність? Так, чисто там просто кросики бігають, 3-4. Як під побажанню собі вийшов. Тобто тобі, ти такий, все, у мене план змагань ось такий, от з тренером ми домовились, що я участвую на таких змаганнях. Сезон закінчився, тренер від тебе відпочиває, ти від нього відпочиваєш, але ти продовжуєш рухатися, такий, о, старт, давайте щось побігаємо, да? По роботам. І виходить, знаєш... графік змагань пройшов, якби цей осінній, ось стартів пройшов, і останні, які були, це був Тернопіль. Я після Тернополя сказав, що я відчуваю, що вже трошки загружається, бо якби з кожним тижнем якісь
особисті рекорди ставив або підтверджував їх, і було дуже тяжко. І я відчуваю, що вже от хватить. Що якщо перейти, можна було бігти і багато ще стартів, але можна загнати себе в яму, як то казати, і то ями дуже довго виходити. Лучше вчасно зупинитись і потім далі прогресувати, ніж загнати себе в яму. Я, наприклад, бігла там. Я в принципі поставила собі план підготовку до марафону. Я розуміла, що мені треба просто набрати об'єм. Я така пробігла половинку нормально, типу, як я хотіла. І така думаю, що марафон, походу, відміняється, тому що якщо я впритик пробігла половинку, то марафон вже бігти не обов'язково. І я зрозуміла це по одному старту. От що я бігла, типу, і мені достатньо, що я удовлетворена. В який момент ти зрозумієш, що ти вже удовлетворен і що треба трошки відпочивати вже? Ну, я поставив особисті на десятці, половинці, і я відчув це, що досить. До марафону я не готуюся, поки ми бігаємо тільки максимум половинка, марафон пріоритеті ще поки немає. Ну, два старти виходить. От, за два старти ти поняв. Просто я, наприклад, біжу половинку і після 12-го кілометра розумію, що це мій останній старт. Ну, типу. От на результат. От. І я розумію, що я добігаю половинку, і в мене відпочинок іде. От. А ти виходиш, що ти лупанув десятку, от, і половинку, а потім прийняв рішення, що ти відпочиваєш. Чи ти такий, фух, ще половинка, і потім відпочиваю. Ні. Твій настрой, внутрішній настрой. Цей сезон в мене вийшло десь 8-10 стартів. Приблизно. Почалося все з тої ж самої Одеси. Потім був хуст, після хуста був Run Ukraine, потім після Run Ukraine був Kraken Run в Харкові, потім ми повернулися з другом, був Франківськ, після Франківська, був Тернопіль. Але ще там були такі обласні змагання, там патріотом такі. Чисто клубні. Маленькі. Відпочинок між стартами у тебе виходив тиждень-два? Ні. Відпочинок між стартами в шині. Виходить, що це кожні вихідні були якісь старти. А як ти морально це все виводиш? Тобто ти розумієш, що тобі наступні вихідні знову напрягатися? От, і ти відчув себе професійним спортсменом, тому що кудись їдеш і десь біжиш? Ну, я коли розтувався, я запитую тренера, що мені бігти приблизно. Наприклад, ці вихідні біжиш половинку, наступні вихідні біжиш там десятку. І приблизно там від половинки відштовхуєшся по часу, на який ти готовий. І приблизно якось так масажі, відновлення, масажі обов'язкові. Всім рекомендую, сам роблю і всі ходіть на масажі і відновлюйтесь. Раз в тиждень, два рази в тиждень? Ну, коли був пік в цих змагань, я ходив раз в тиждень. А зараз раз в два тижні? Раз в тиждень на масаж, і я собі придбав Black Roll штани компресійні, і я ще їх дуже часто використовував, там 3-4 рази на тиждень я використовував. Можеш сказати щось по них? Бо я теж собі взяла, ще не користувалася. Як тобі в практиці? Штука хороша, особливо я відчув їх, коли в день там два тренування. Там, наприклад, в середу в мене скоростні тренування, вечором чисто крос. Я після скоросної роботи ставив їх там час, там 35 хвилин, фаза вся цих штанів. Я відчув, що вони відновлюють. Ну, біжиться, розумію, що біжиться типу, тяжко вечором, ну, бо нагрузка все одно є, але по відчуттях, що вони щось все-таки дають. Не знаю. Ти давно вже ними користуєшся? Ще раз. Давно ними користуєшся? Ні, місяці два десь приблизно. Ну, типу, є в тебе з чим порівняти, що от ти, наприклад, бігав там об'єм сотку і вище, да? І не відновлювався за допомогою компресії там, і масажів. І зараз ти додав і масажі, наприклад, і компресію, і сауну, і швидкість відновлення значно зросла. Ні, ну сауна і масаж – це стабільно в мене. У мене немає так, щоб я пропускав. Mm-hmm.
Якщо якісь змагання, то тоді я баню чи сауну я пропускаю. Так, масаж. Ну, якби мені було відновлення хороше насчет масажу і сауни, але я зрозумів, щоб якісь покращувати щось, то треба ще приблизно між цим або десь там на початку тижня щось ставити, наприклад, штанити. Я багато про них дивився відео і відгуки, і це я думав їх купити. Купити, не купити, і я такий, а що багато? Думав, типу, це питання коштів, питання потреби, і ти думаєш, що я зараз покористуюся, а потім буде лежати? Типу, ні, внутрішні торги пішли. Чого? Питання в коштах, щоб віддати за одну річ. Приблизно там певну суму. Якщо розкласти їх на цілий рік, то типу, це невелико, небагато. Це якщо саме. Якщо розложити там на кожен місяць, це небагато купити одні. А віддати якусь там певну суму одним платежем, то трошки такої. Так як з кросовками. Ти ж купляєш приблизно там, грубо як купляєш їх там на термін. Да. Або от віддати там трошки з нею. Вроді є гроші, а жалко, але потім це щастя, охота до них там або бажання, то ти все одно дістаєш і купляєш, і потім від них кайфуєш. Це типу просто упрощає процеси багато і предотвращає багато процесів. Бо якщо, наприклад, на недовідновлені бігать, то риск травматизму значно збільшується. Психологічне відношення до тренувань, воно також змінюється, тому що ти такий уставший та не хочеш на тренуванні, вже починаєш такий подкошений. А так ти знаєш, що ти зараз відбігав роботку, відновишся і ввечері будеш не огурчиком, но нормаленьким побіжиш. От і воно якось так от. Чуть-чуть, я, знаєш, там підтримав, і в цілому дуже класно виходить. Тим бачиш, що ти ще біжиш швидко, ти біжиш часто, і це з точки зору відношення до себе, до свого організму, це подяка. От, тому що ми хочемо, щоб організм показував результат, але не хочемо в нього вкладати. Це, по суті, великий вклад, тому що, наприклад, якщо ти там зменшиш об'єми, але знову підеш в зал, все одно буде відновлення краще. От, тому що, а якщо що, потім продаш. Ну так, да. Відновлення це буде хорошо. Я скільки я дивився про штани, я завжди хотів такі приблизно, які б могли зі мною там подорожувати. Навіть якщо я там без машини, там на поїзді або там з кимось на машині, що я їх можу взяти з собою і там подорожувати, зробити якийсь старт, і після старту їх ходіти і відновити. Бо скільки я не дивився, скільки я не ходив на всі ці компресіонні штучки, ці масажі, всіх така, вибач за слово, такий ящик здоровий і цілий комбінезон. Салон відкрит. Як з ним їздити на змагання? Що це? Брати одну сумку з вещами, другу сумку цей ящик здоровий? Ну, як... Це Black Roll привезло, і якби... Коли привіз, я подивився, я підписаний на Кліма, це за допомогою Кліма я їх взяв, я з ним списався, бо я з ним хорошо спілкуюся, списався, як вони йому, що, і я отак рішився купити штани. Класно, вітаю тебе з покупкою. Питання по кросівкам тут було, в яких кросівках ти змагаєшся, в яких кросівках ти тренуєшся, от, і твої фаворити. Тренуюся, комфортні кроси, це Invincible Run 2. Mm-hmm. Бігаю роботи в Next'ах других, в процентах других, а стартую в третіх. Mm-hmm. А тобі вистачає одних кросівок на скільки? Я думаю, на рік. Ну, є без цих курсів, але я просто даю перевагу деяким. Я можу бігати сьогодні в одних, завтра в других, але більшість я там провожу часу там чисто крос або розмінка-замінка, саме Invincible. Mm-hmm. От їм даю перевагу на такі комфортні,
роботи, то вже розумію, що при такому темпі часу потрібно щось більш швидкісне і добуваємо, так сказати, то, що є. Бо проценти... І роботи ти бігаєш на стадіоні? Так. Да. Всі роботи на стадіоні бігаю. Ще питання по поводу стартів. От, і ти перечислив, да, в порядку 8 стартів, всі в різних областях. Твої любимі, улюблені локації для гонки, от, де тобі кайфово бігти, де ти відчуваєш силу, що тобі прям і місто подобається, і атмосфера, і організація, і дорога. От, прям тебе, прям ти, ну, заряджаєшся від тої поїздки. Ну, не знаю, будь-який старт – це якби заряд енергії. І кожен старт є плюс і мінус свій. Є плюси і мінуси, і я не знаю, щоб так сказати. Ну, за 5 років, скільки я займаюся, саме цікавий старт був в Хусті, так сказати. По відношенню в організації і підтримки спортсменів, і тим, що там комфортно бігти. Да, там, сказати так, набор висоти є якийсь там мінімальний. Mm-hmm. Там є горочок, яких треба трошки побігтіти, так сказати, на дистанції. Але я рекомендую всім, і це, не, мабуть, найкращий старт, який я стартував. Клас, а я кожен рік дивлюсь на нього, дивлюсь і ніяк не доїду. Ну, просто туди далеко їхати. Да, та й за цього бачиш, всі туди не ломляться. Далеко їхати, так, да, і він такий. Так, наступне питання тут є. Чому немає свого ютуб-каналу? Свого ютуб-каналу? Да. Не, я, як мені кажеться... Перша реакція, бач, тебе аж в этот сміх. Я ще не готовий вести блог якийсь. Або я не знаю, про що там розказати. Ну, про свої тренування. Ну, я ще не дійшов до того часу, я так думаю, до що можна розказувати, показувати. Для цього треба дуже багато часу, щоб всі відео монтувати. І це, якби, можна сказати, як робота і тренування. Це йде як робота. Mm-hmm. Тоді менше часу буде на тренуванні, і ти розумієш, що якщо хочу показувати результат, то, ну, відео не буде зніматися. Хтось тебе може знімати? Треба знайти, хто бігає без тебе. Просто дивися, з точки зору розвитку тебе і прокачки скілів яких-то, да, там, впевненості в собі, сприйняття себе. Тобто, от в мене теж була картинка в голові, типу, що я должна бути ідеальна для того, щоб щось знімати. А потім така розумієш, що це ідеально, це ілюзія. Тобто ти береш і починаєш щось робити, і з тебе потім щось зліпиться там через певний час. Тому що ти набуваєш практику, да? Ти починаєш над собою працювати, і щось воно потихеньку вимальовується. Тобто ти як не вчитель, а ученик от в цьому. От. І тим, що ти працюєш над собою, і підтягуються люди довкола тебе. Тобто ти вже не просто спортсмен, а спортсмен, який йде на шляху до якогось результату. От. І той, хто слабіше тебе, він може в тебе чомусь повчитись, тому що вони тебе бачать, вони знають, їм простіше щось робити так, як ти, тому що ти є, ну, близьким прикладом до них, наприклад. В Хмельницькому там пацани, наприклад, можуть з тобою потягатися тим, що от ти біжиш там по скільки, 3:30, да? І вони теж захочуть по 3:30 бігти. От. І, а в кого спросить? Нема в кого спросити. А тут є структур, який може взяти себе на тренування і навчити. От. Але де вони з тобою можуть познайомитись? Через інтернет, там, де зараз всі сидять. От. І це такий, ну, якщо розвити цепочку, можна, звісно, на часа три, але суть я б донесла. Ну так, да, я зрозумів. Ну, да. Ну, як для мене для цього треба з часом підходити. Mm. Підходити з часом, і може і колись воно і буде, але не знаю. Пишуть, Артур добре біжить. Дякую. На яких би міжнародних стартах хотів пробігти? Це дистанція яка?
Твоя, наверное, десятка половинку, Ну, якщо ми половинка. говоримо. Я не знаю, я на міжнародні старти не зациклювався, не дивився, що там може бути, через те, що ну, зараз не в змозі виїхати за кордон і до чогось готуватися туди, непонятно, чи ти вийдеш, чи ні. Дуже, дуже. Ну, взагалі, є, наприклад, люди, які там виїжджали за кордон, на якісь просто пробіги відчути ту іншу атмосферу, не така, як у нас, тому що там вже все це давно розвинуте, все, всі давно все знають, вони просто вже двіжують між собою. У нас, ну, почало розвиватися, і воно таке в застої. От, і зараз ті, хто бігають, вони якби питаються підтримати цю історію, щоб люди. Ну, взагалі не закинули спорт і не закинули біг. І організатори почали трошки, ну, собирати себе докупи і вже проводити якісь змагання, да, у цьому році. Тому що минулий рік, ну, взагалі було незрозуміло, що. І хочеться, щоб воно якось далі розвивалось, попри там кризи, попри якісь віруси, попри війну, щоб люди займалися собою. От. Тобто в нас одна атмосфера в країні, а за кордоном інша, тому що там люди живуть інше життя. І виходить, що ти переміщаєшся і заряджаєшся там. От. Бо тут, наприклад, марафон важко бігти, а коли ти готуєшся тут і біжиш там, то значно простіше, тому що там вже все підігріти, так би мовити. От. І можливо, ти приймав участь на п'ятерках, десятках раніше і хочеш пробігти ще десь. От. Чи ти не приймав ніде участі, і з-за того в тебе немає цього внутрішнього типу бажання, що треба кудись смотатися, десь за кордоном, вдома вже надоїло бігати. Ні, ну я не стартував ніде в європейському старті, крім того, коли я займався спартанами, бігав за біг з перешкодами, і мені запропонували поїхати. Ми поїхали. Да, енергетика змагань зовсім інша, що у нас, зовсім усе по-іншому, і доволі на великому цьому стоїть підготовка до них на великому плюсі. Робиться, а щоб куди поїхати, ну в планах є щось спробувати, але не знаю куди. Треба дивитися по часу підготовки і по часу, коли там змагання. Все буде з часом, я б так сказав, але поки місць. Хочеться десь поїхати, спробувати побігти з якимись хорошими атлетами. Стати, зацепитися, як то кажеться, спробувати поставити, дай Бог, особистий рекорд, але це все з часом. У мене, наприклад, внутрішній така галочка була, от, типу, пробігти марафон з певним результатом. От, тому що їхати за кордон позорить Україну, типу, мені не хотілося. Мені хотілося їхати, і хоча б там для дівчат там відносно сильно, там із 3:15 вибігати. От, тому що, блін, 3:15 я і тут можу пробігти. От, а щоб трошки пошвидше і веселіше було, то в мене було бажання, типу, натренуватися тут, а потім поїхати побігти там. От, то це мій внутрішній. Можливо, в тебе теж був внутрішній якийсь запрос, і він ще не повністю зібрався, пазл, і потім ти такий хоп, і виїхав, і потягався з пацанами посильніше, наприклад. І так простіше ставити результати, Ну, як коли є хтось пошвидше. бігти марафон, будь-який марафон, потрібно бігти в європейській країні, будь-який. Бо там скільки є знайомих, які бігли і які хочуть ще бігти, вони їдуть за кордон і біжать там через те, що енергетика набагато краща, ніж у нас. І стартують, і показують хороші результати. Ну і плюс ти приїжджаєш такий заряджений з іншої країни, всім цікаво, що там, як там, як там пробіг. Вони теж хочуть, і ти вже потім їх готуєш теж на якісь там змагання за кордон. І ну, Так. цікаво, так. Так, тут питання по гідратації на половинці. Ну, давай на десятці, можливо, також скажемо. Чи маєш ти свої якісь напої, що ти п'єш протягом змагань? На десятку один гель п'ю. І все. Перед стартом п'ю. Або кофеїновий, або будь-який, який є. Ну, бажано кофеїновий. Випити і все. По дистанції я не п'ю води зовсім, бо нема часу ці стаканчики брати в руки. А при такій швидкості бігу, то там Секунди, стаканчик, секунди, да. да,
Залишається, якщо швидко бігти, стаканчику залишається зовсім трошки, ну, воно нічого не. Так що. А половинка? Половинка, 1-2 гілі так само. Просто це вже відповідність до підготовки. Рішення з тренером, на якому кілометрі, що, де пити. А по гідратації, по поводу води чи ізотоніка, ну це по власному бажанню. Я бігаю, я гілі не запиваю, вони мені заходять хорошо. Будь-який гіль, який я пробував, я його не запивав. Мені нормально заходять, можна не запивати. Є люди, я знаю, яким обов'язково потрібно запити його, бо вони відчувають якийсь дискомфорт. У мене такого немає. А на тренуваннях ти тренуєшся також з гелями, щоб, ну, відчувати впевненість? Чи ти просто такий, от старт, і я біжу з гелями там? Зарядився і побіг. Чесно, на тренуваннях я не часто п'ю гелі. Ну, тобто це по мірі необхідності, да, як говорити? Є старт, от є потреба і погнали. Якщо старт є і випити, то значить п'ємо. На тренуванні, якби, да, ти бігаєш швидкі роботи, але щоб потреба була енергії якоїсь під час тренування. Я думаю, тим, чим я харчуюся і п'ю, то мені доволі комфортно. Я і тут мені каже, що за цей час я так сказати, я вивожу без тренування будь-яке пущі, без гілі, які тренують. Просто і ти розказуєш, і мені в голові спливає картинка, от на цих вихідних марафон. І люди бігли там. Ми бігли тренування, в самому кінці стартували. Перше коло, це перше 7 км. На 4-му кілометрі чувак такий, ну, в міру упітаний, біжить по 6:30, такий достає гель і починає їсти гель. І типу, я представляю пацанів, які біжать там по 3:40, по 3:30, блін, свою половинку, і типу, що вони не всі гелі їдять. І тут чуваки, які пішки майже йдуть, їдять гелі. Ну, типу, настільки у людей не сформоване розуміння потреби цього гелю, що організм здатен вивозити все самостійно. От. І я там в кожному інтерв'ю запитую, хто як робить, щоб люди послухали, як роблять. Ті люди, які бігають швидко, що не обов'язково їсти гелі там на тренуваннях, щоб бігти швидко. От. Але, ну, не всім, це індивідуально. Да? І якщо спробувати спочатку без гелів, а потім їх додати, тоді ти зможеш порівняти. А коли ти постійно ще не бігав, а вже їсиш гелі, то ти не зрозумієш, як воно працює насправді. Так, бувають моменти, що ти не зрозумієш на старті, чи він тобі дав якусь енергію, чи він тобі не дав якусь енергію. Бо ти дуже часто його використовуєш і взяти там перед стартом роботи якісь там 2 рази в тиждень ти робиш роботу і 2 рази в тиждень його їсти. Ну, я думаю, що дуже привикає організм і потім воно тобі не дає. Або тобі, якщо треба випити кофеїну, і тобі треба випити більшу дозу кофеїна, щоб ти відчув чи відчула. Енергію дає. Угу. І комфорт. Так. І я стараюсь тільки на змаганнях. Класно. Питання, чи можна пити алкоголь за день до старту? Підкажіть, будь ласка. Черт. Це не твої підопічні. Питають. Про алкоголь. Чи можна пити алкоголь за день до старту? Підкажіть, будь ласка, тренер. За день до старту? Я не рекомендую. Да. Чого? Рекомендую, але я багато читав нюансів, які кажуть, що можливо спробувати там за вечерю розрозитися перед стартом там бокалом пива або там стаканом вина. Але ти не практикував так? Ні. Так, щоб не ризикуєш? Готував націоналістник, а потім все іспортить. Ні, я думаю, що стакан пива, бокал пива або стакан вина, ну, тобі багато не дасть. Угу. Це якби можна сказати, що це елементи, які можуть закрити певні питання в організмі. Взагалі твоє відношення до алкоголю?
Це життя, воно одне, і треба пробувати його. Да. Період після змагань ти можеш там пожити звичайним людським пацанським життям, от, і дозволити все, що хочеться. Так, так. Є база змагань, до якої ти готуєшся, зменшуєш кількість там солодкого, вуглеводів і алкоголю до якихось певних змагань. А потім пробігаєш і можна розслабитись. Деколи організм потребує цього, я не знаю. Як це працює, але воно потребує. Він потребує і ми відпочиваємо, да, розслабляємося і розгружаємося цим. Так, тема чекапу організму. Медогляд, аналізи, досліди серця, тестування ВО2 Макс. Що робиш, що не робиш? Тестування ВО2 Макс робив десь приблизно роки два назад. Ти по тим показникам досі тренуєшся, чи ти вже бігаєш там по своєму подальчику? Ні, я вже показники перевершив, в мене там зовсім інші. По аналізах раз в рік приблизно здаю аналізи крові, по іншій аналізі серця або там ще якісь. Ну, як на мене, я не бачу потреби, щоб здавати мені аналізи. Я себе нормально почуваю. Якщо буде якийсь дискомфорт, я обов'язково звернусь до лікарів. І поки я нормально це відчуваю і бігаю. Тема збори. Чи виїжджав ти кудись на збори, чи, можливо, плануєш кудись, але нема поки що можливості? От, і чи вважаєш ти потрібним виїжджати тобі і готуватися до змагань окремо в якійсь локації? Тема зборів, я думаю, що це потрібно. Просто треба розуміти, коли і до чого ти готуєшся. Які збори зробити і за який час зробити. По плану поки місць немає. Мене бігав я в Хмельницькому, готувався до всіх більших змагань в Хмельницькому, то мені достатньо. А от на подальший розвиток результатів, не знаю. Все буду говорити, спілкуватися з тренером, якщо тренер скаже, то так і буде. Я довіряю тренеру і все. Це класно, тому що є така комунікація, знаєш, я повністю довіряю, веди мене, веди, типу, що скажеш, то і буду робити. Тому що є люди, які внутрішньо не повністю можуть розслабитися і довіритись тренеру. От, типу, я лучше знаю, от я знаю, типу, як треба, але я буду робити, як завжди. От, тоді робота йде, ну, чуть-чуть в іскаженому порядку, я називаю це так. От, коли ти повністю довіряєш тренеру, це внутрішня довіра дає впевненість, от, і те саме відчуває тренер, і він впливає на тебе, результат росте. Ну, якщо ти не слухаєш тренера і робиш так, як тобі захочеш, то навіщо тобі тренер? Ти ж якби такий ідеальний, можеш сам себе тренувати, то навіщо тренер, який тобі буде втрачати свій час і підказувати тобі, розписувати план тренувань і говорити тобі, що краще, а що не краще. І от плавно перейдемо до твоєї тренерської діяльності. Як формується запрос клієнта, коли він приходить до тебе на тренування? От, чи люди просто падають в вагончик і йдуть за тренером? Чи вони такі приходять і кажуть, от я хочу ось так. У мене були там тренери, але я прийшов до тебе. От, і мені важливо там вибудувати якусь систему. От, вони дають тобі певний час, щоб ти себе проявив, чи вони зразу тобі довіряють, і у вас все складається? Ну, пишуть в особисті або там на клубну сторінку, пишуть, що хочемо попасти на тренування. Люди приходять або беруть індивідуальні тренування, щоб спробувати в перший раз як тренування, або приходять на групові, і все залежить від підготовки,
Я їх розпитую, що як до чого, чи тренувалися, бігали, і чим займаєтесь, що бігали, можливо, якісь старти бігали, там п'ятерки, десятки, і що по часу хочете. І все якось проводимо тренування, там комусь більше нагрузка, комусь менше нагрузка. Я вже видно по часу на тренуванні. Якщо там даєш деякі вправи, і він може виконувати на краще, ніж людина, яка вже тренується там пару місяців, то значить якась мінімальна база є чи була. Ну а по тренерству, щоб з тренера від тренера до тренера приходили, ну я не знаю. Я з таким не стикався, щоб казали, я тренувався з одним тренером, у мене було одне, а зараз друге. Просто поток, ну, Хмельницьке не таке велике місце, як Київ. От у нас тут в Києві вибора, хочеш, не хочеш. Хочеш сьогодні в одному клубі, завтра в другому клубі. І люди такі, вони самі не знають, чого вони хочуть, і вони пробують. От, від того з цього нічого не виходить. І все, ну, типу, далі сам якось. От, так як Хмельницький, от, невеличке місце. Давай ми проговоримо про клуб, да, у які дні є тренування, це ранок чи це вечір, скільки триває тренування. Це робиться як, типу, реклама для того, щоб люди могли з Хмельницька, наприклад, а вони не бігають досі, у них була можливість прийти і спробувати. От, розкажи трошки про клуб, да, про систему, яка там вибудована, про правила. От, як потрапити на тренування? Клуб вже дійсний 2 роки офіційно в Хмельницькому. Тренуємо ми вівторок, четвер, одне з групові тренування. На вечірній час на 7-1 вечора, середа, пробіжки в парку. Будь-яка людина може прийти і приєднатися, це зовсім безкоштовно. На будь-який темп, на будь-яку відстань приходьте і бігаємо. І отак 2 рази тренування для початківців. Я думаю, це нормально. І є ще спільні пробіжки клубні усіх людей, хто бігає. Є недільна пробіжка в 9 годині ранку, в неділю в парку. Там бігаємо. Або вибираємо по темпу, ділимося на групи, або вже бігаємо всі. Це парк Чекмана чи є ще якийсь, бо я не всі знаю. Парк Чекмана. У нас така. Ага, Чекмана, правильно. Така локація, яка підходить всім. З будь-якої точки приблизно однаково приїхати, і там можна побігати. У вас є правила, наприклад, там спільна розминка, спільна заминка, от, а процес тренування там кожного індивідуальний. Чи ти повністю ведеш від початку до кінця всіх однаково, просто коригуєш там в моменті, кому більше, кому менше? Ні, я провожу все від початку до кінця, розмінки разом, якщо там спеціально бойові вправи всі разом, і так само замінка, розтяжка. І якщо бачу, що десь не витягує, ти робити менше, більше, або там то роби, щоб не то не роби, то роби, по щоб не травмуватися, якщо не робити. Ну я дивлюся, це вже самостійно. Дивлюсь, яка тренується. Персонально ти ведеш і готуєш людей до змагань? Чи це групова лише робота? Якщо є потреба в людини персонально тренуватися, приходити на персональні в городі, то я провожу тренування. Тобто у нас виходить локація парк Чекмана, це стадіон. Так. Ну, в парк Чекмана це парк, пробіжка, більшість на стадіоні, бо на стадіоні видно техніку бігу і є можливість підправити. На город, так сказати, один хороший стадіон, на якому можна тренувати. І виходить, так, що... я була на ньому, такий затишний стадіончик. Виходить, що більшість тренувань проводяться всі там, і там набагато краще тренуватися, ніж будь-де.
Так, тобто людина може написати або тобі, або на сторінку офіційну групи, да? Так? Сказати, я хочу на тренування. Там просто хтось писав от в коментарях, що треба записатись до вас на тренування. От ми зараз організаційні моменти вирішуємо. Хмельничани зараз прийдуть всі бігати до Артура. Потім Артур такий зарядиться, такий, о, думає, треба ютубчик вести. І пішов ютубчик вести. Придумали твій план. Можуть писати мені офіційно приватні або писати на сторінку. Абонементи. Абонемент на місяць, абонемент на 3 чи на рік. Скільки коштує і персональні тренування? Абонемент на місяць групових коштує 900 гривень. Ага. Персональні тренування коштує 300 гривень. Угу. І абонемент на місяць план плюс. План плюс групові 1200, якщо не пам'ятаю, треба уточняти, в общем-то. Да. Ну, разова одне тренування в клубі групове 150 гривень. Ага. Плюс ви даєте рекомендації, як вдягатися, да, як не вдягатися, поїсти, що їсти. Спеціалісти з масажу також є, які ви можете порадити. Да, є. Спеціалісти масажу, будь-який, що потрібно, є якби від спонсорів якісь знижки, якщо щось потрібно, якийсь там мерч там, чи на майбутнє гелі або ще якісь питання, звертатися і все розкажемо, підкажемо, що краще, як краще, в яких кросовках бігати, що, які підійдуть, які не підійдуть, чи їх варто купити зараз, чи ти в них будеш бігати. Угу. Ну, тобто, в будь-якому разі краще порадитись перед тим, як ви щось купите. Обично новички купляють якусь фігню, от, і носяться з ними доволі, а потім купляють щось нормальне, коли порадив тренер, і думають, чого я раніше не купив щось нормальне, чого я не спитав. Мені кажеться, це, через це проходять усі. Люди, які там хочуть бігати або там займатися яким видом спорту, вони спочатку купляють одні, а потім приходять на тренування, і ти там потихеньку починаєш його підлаштовувати, щоб він дійсно купив, якщо взяти це для бігу, ті кросівки, які дійсно він буде бігти, не буде відчувати тяжкості. І потім, коли люди накопичують гроші, купляють ці кросівки, і вони такі, а що, так можна було? Самі бігають, так. Да. Да. До речі, з приводу кросівок, змагання і кросівки у тебе розмір в розмір чи з запасом? Запас на 0,5. Тобто є люди, які люблять от прям впритик, щоб нігті віддушило. От, а є люди, які люблять берегти нігті і щоб були комфортні. Кросівки в мене на піврозміра більше, чи це... Для простих кросів чи це змагання, я не бачу перспективи, щоб брати там, дехто каже, на розмір більше. Ну, то треба багато, то мені здається, вже багато треба вставляти. Ну, а є такі, що бігають там на марафони, кажуть, що беруть на розмір більше і комфортно бігати. Ну, я не знаю. Я вперше таке чую. Ну, піврозміра, да, нормально, а розмір, це мені здається, дуже багато. Це дуже сильна нога має отікати. Ну, так. Да. Я не знаю, треба пробувати це особисто. Ну, рекомендація на піврозміра брати більше і буде комфортно бігати і тренування, і кросики, прості змагання. Питання з приводу результату по змаганням. У тебе є в голові якась цифра, до якої ти йдеш? Оце десятка, половинка, наприклад, тих дистанцій, які ти зараз набігаєш. От ти, наприклад, хотів там розміняти. Чи зараз в голові у тебе стоїть якийсь пункт з цифрами, які ти хочеш розміняти ближчим часом? Чи в наступному сезоні? Ну, питання по цифрах. Я хочу десятку на весну спробувати на 30 хвилину. 31-30, там приблизно плюс-мінус. А половинку спробувати вибігти час 9. Угу. Час 9 через те, що Франківську це мій особистий рекорд був. І там по часах показало час 9, угу. А в станції показало на 300 метрів більше і вийшло, що на
там деякі секунди більше. Ну, але ми відштовхуємося від дистанції, бо це якби офіційні часи можуть десь там цей, але суть в тому, що будемо пробувати готуватися. Взимку ти плануєш відпочити, да, і плавно на весну виходити. Чи ти будеш рівненько підтримувати якийсь план роботи, да, і тренувань для того, щоб просто пережити зиму, а потім уже. Чи ти будеш закладати базу, а потім розбігувати її? Мені кажеться, що будемо закладати з тренером базу якусь, яку підтримати і на весну краще розігнати. Це все залежить від тренера, як тренер будь-кому, будь-якому спортсмену, як тренер скаже, як буде краще. І потрібно довіряти йому. Згодна з тобою. З приводу конкурентів ще питання. Твої конкуренти, з ким ти тягаєшся, за ким тянешся, от, і з ким тобі, ну, от, задорчик, да, це, ти знаєш, що цей чувак буде на старті, от, треба з ним буде трошки заробитися. Чи в тебе нема задору, ентузіазму, нічого, ти такий прийшов, чітко отработав, от, і тобі це приносить задоволення? Ну, так скажемо, по стартах, ну, якось останнім часом в мене не виходить так, щоб... Ну, конкуренти є завжди, або ти в когось конкурент, або в тебе, але якось так останнім часом виходить, що мій результат якби швидкий, але не швидкіший, ніж є там ще швидші люди. Там, якщо взяти по поводу тої самої десятки на Run Ukraine, в мене швидко, але в першому місці, ну, набагато швидше. І я розумію, що для цього треба час і навики, щоб дійти до хоча б піджимати його ззаду і ставати з ним пробувати. Тобто, щоб поближче був контакт, да, щоб ти відчував, що ти можеш прийти, що... завестись. Бо він людина професіонал, він у легкій атлетиці вже, ну, багато років. Та хто? Чесно, я не пам'ятаю. Скільки біжить? Ну, він пробіг в Києві 30-28. Перше місце. Це Роман Романенко, напевно. Ні, не Романенко. Романенко тоді не стартував. Коля Нижник. Коля Нижник теж не стартував. Він на Україні, на чемпіонаті України по кросу, друге місце зайняв. Ну, треба подивитися, бо я щось не дивився. Так, я не пам'ятаю. В общем, я тобі з ким бігати. Ну, так. Так, бігати буде завжди з ким. І будуть завжди. Але б я хотіла, щоб було ще більше, тому що, знаєш, коли це 2-3 людини, це одна історія. А коли от прям група, коли місяць, от ти прям чувствуєш, що це, не знаю, егрегор цей біговий, знаєш, коли контакт кожної індивідуальний, але ви там біжите і розумієте, відчуваєте один одного по ходу бігу, да? І ви розумієте, що спрацює там фактор підготовки, фактор психології, тому що хтось там, когось починає везати на 12-му, когось на 17-му, хтось гель там їсть там на 8-му і на 14-му кілометрі. Тобто ці всі, ви в принципі приблизно по одному часу біжите, да? Але у всіх різна розкладка йде. От. І ви по темпу окей, а тут вже психологічний фактор, фактор техніки, фактор підготовки впливає, спосіб життя, і це дуже класно. І зі сторони люди, коли дивляться, для них це типа, ого, це вау, і вони зразу, я теж так хочу. І цей ефект масовості дуже сильно впливає. От. Тому що коли один біжиш, ти такий, ну, пробіг. А коли у вас ціла група така фінішувала, залетіла на фініш, це так вообще так дуже ефектно виглядає. І люди цим заряджаються, і самі спортсмени цим заряджаються. І ти, в принципі, відробив роботу, ти такий подякував колегі за те, що ви так бігли пліч-опліч, да? Ви конкурували, але ви підтримували одного. Тому що якби біг один, то, ну, грустненько, а коли отак третесь друг об друга, то воно веселіше і задорніше. Ну, чесно сказати, ну, скільки я стартував, не було такої, щоб там пачка бігла там 5 і більше людей. Бо нема бігати, розумієш? Немає. І буде так, що може бути, що ти там стартує десятка половинка, і ти цепляєшся там, наприклад, за десяткою, або він цепляєшся за тобою. І виходить, що ти добігаєш в арку разом, пожав йому руку, мала
молодець, сказав дякую, що провів, а виходить, що він пробіг десятку якусь. Або там під час бігу ти дивишся на стартовий номер, який ти питаєшся в нього, що ти біжиш, а він десятку. Ну, ладно. От, бачиш, треба зробити так, щоб всім хотілося бігати, щоб була суєта бігова, так, побольше. Змагання і зробити одні, щоб всі приїхали, і тоді буде... Щоб всім зручно було. Це куди? Це де має бути старт, щоб всім було зручно? Я не знаю. Просто, щоб один якийсь організатор зробив один старт і більше... Mm-hmm. Це, мабуть, таке може бути. Бо кожен учасник підводиться під свій старт, і немає такого, щоб всі бігали один. Або ми збираємо швидких бігунів, аматорів, або команда, або одиночний виступ. І вивозимо за кордон і ставимо естафету, наприклад, там 4 по десятки, 10 і 5, десь 11, да, виходить. От, і на результат, там, де плюсується результат кожного спортсмена. О, тоді ми можемо, в принципі, потягатися. Або там, де всі біжать індивідуально і загальний залік береться. Так що треба потягнути пацанчиків тобі. Можливо, буде цікаво, але я думаю, що, ну, моє така думка, не знаю, чи є така думка теж, але моя така думка, щоб їхати в Європу на 10 кілометрів, ну це треба дуже багато тратити грошей раді десятки якоїсь. Опять неправильна політика в тебе. Я думаю, що... Ти берися, біговий туризм, ти їдеш, тусить, проводити час, заряджатися енергетикою, переймай досвід організаторів, потім привозишся додому і погнали. І починає вже голова чуть-чуть по-другому вирішити. Ну дивись, план мій такий буде. Якщо там буде вибір десятка або половинка, я як тренер, я буду людину готувати на довшу дистанцію. Бо що? Тому що... Що, ну не знаю, в мене така специфіка, що якщо їхати, то треба їхати на хороший вид, там поставити результат. От десятка – це теж хороший вид, це швидкісна дистанція. Тобто ти витрачуєш сили і час на дорогу, от, але ти біжиш менше, і твоя психіка готова. Там 30 хвилин відпахав, а далі чилиш. Походу 2 дня у тебе відпочинку, тому що ти там в дорозі. Лежиш, сидиш, потрусив розминочку, походив, погуляв, поспав, поснідав і погнали. Відбіг вранці і далі чилиш. Тобто це як відпустка виходить 2-3 дня. А коли ти знаєш, що тобі бігти півмарафон чи марафон, ти такий ходиш і мандражиреш, о, то, сьо. І починаєш переварювати, як воно там буде. Це вже внутрішня іжога починається. А коли людина вперше виїжджає за кордон і бігти половинку чи марафон, ти уявляєш мандраж цей? Готовиш, це нормально, і в тебе все по плану йде, як тренер пише, і ти готовий бігти, там, хай буде там половинку, то нема чого переживати. Наоборот, це переживання і настроєння себе, що я не знаю, чи я пробіжу, може бути набагато гірше, ніж тим, що ти не готовий. Ти можеш бути готовий, але переживати там за тиждень, що ти не побіжиш там, ну, приблизно там по 4 минути половинку, бався там 3 місяці, я не побіжу, мені кажеться, що ти себе морально об'єш більше, ніж ти будеш готовий. Да, тренер. Це отак під шумок просто одним. Да, ну це старт різний може бути. А вдруг в тебе буде краще, і ти зачіпишся ще за кимось і будеш бігти набагато швидше. І потім скинеш тренеру тренування, і він такий скаже: ого, ми готувалися на такий час, а ти так бомбанув. Неожиданно, так. Там не подорожчали. По 3,50 чи там по 3,45, ну приблизно там. Mm-hmm. Все можливо і треба готуватися. Питання щодо розвитку спорту в місті Хмельницьк. Конкретно біг, да? Ти вже там 2 роки тренер. За ці 2 роки ти відчуваєш те, що люди стають більш заохоченими до бігу? І ти є частиною тих людей, які розвивають цю історію? Да, є, але в нашому місці дуже тяжко. Спорт, він
потихеньку розвивається, але не так, як би хотілося. В якихось інших містах більших взяти там Київ чи там інші, ну набагато більше людей бігає. І... Ну тут і живе більше людей, в принципі. Ну так, да, ну щоб в нас люди, ну, тяжко в нас, так сказати. Коротше, тяжело затягнути цю секту, того, що... Але не так, як би хотілося. Може краще. Знаємо, що можуть краще, але вони не хочуть робити цього. Ну, просто тут у нас питання цінності, розумієш? Коли, наприклад, взяти Польщу, і в Польщі кожні вихідні це туса прям, це сімейний відпочинок, де вони там пробігли, почили, там є паті після змань. Тобто люди повністю потрапляють в ситуацію і відпочивають, да? Вони заряджаються. А в нас спосіб відпочинку відрізняється. Ну, там теж таке є. Ну, масовість просто дуже сильно відрізняється. У нас велика країна, і у нас багато людей. От зараз ще більше стало уклон в мінуса, я називаю. Це типу алкоголь, сигарети, от і ці всі непонятні двіжухи. Хоча в цей період, коли ти, наприклад, можеш собі допомогти, там, піти побігати, да, ти забезпечуєш собі на психіку, собі і своїй сім'ї. От і це великий вплив має, типу, наприклад, ти почав бігати, і це вірус бігу починає розпилятися. А там ще хтось почав бігати, опять заряджається. Спочатку ти всіх дратуєш, а потім всі звикають до того, що ти бігаєш, а потім вони такі, та може собі починати бігати. От, і вони по чуть-чуть починають розкачуватися. Це дуже довгий і важкий процес. От, ну просто коли ти починаєш пояснювати людям, вони простіше до цього відносяться. Бо, от, наприклад, я коли починала, це було таке відторження, що типу я віддільно, біг віддільно. От зараз люди там починають швидше, типу, а може я можу спробувати? Типу, бо раніше, якщо людині там 40 років, вони такі, та ні, біг це взагалі ніколи. А зараз дивишся, люди 40 років починають, я хочу спробувати, да, я спробую. От, і ти просто як інструмент, як ключик, який, як провідник, да, типу, між людиною, здоровим способом життя і там гарним настроєм і самопочуттям. Я коли починав бігати там 5 років назад в Хмельницькому, то можна сказати, що на мене кожна десята людина тикала пальцем, типу, чувак бігає, ну, типу, він бігає, просто так бігає, ставить біг. Або там особливо, коли там зимою там мінус 20, і я біжу, і люди такі, ого, він бігає, то я б лучше побула вдома. Ну, не знаю, це мій спосіб життя, і я так я бігаю. Багато знайомих є, які там 2 роки назад казали, ти бігаєш, та ну, та не прикалися, зачем воно тобі? Я кажу, це моє життя, і я від цього кайфую. І там через деякий час починають потихеньку самі вливатися в біг, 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 і пробігають не одну десятку, не одну половинку, і кажуть, я навіть не знав, що таке може бути, і я від цього кайфую так само, як ти. Я надихаюся, і я до чогось стримуюсь, до якихось результатів. І там пробігаю. Там десятки, половинки, навіть там є друг, якого я підготував до марафону. Він 2 роки назад казав, типу, ого, зачем ти бігаєш? З одної крайності в другу, бачиш, як швидко. Потім... Ти волиш, а з Артуром подружився і все. А потім... За 2 роки друга людина, розумієш, що ти змінюєш долю людей. Того, що якщо взяти тебе і твоїх однолітків, з якими ти вчився, візьмемо зовнішність, да, перший фактор, от на ньому і лишимося, да, що в 20-25 років фізіологія вивозить все. От, ти можеш вести будь-який спосіб життя, але відчувається рівень енергії і привлекательності, да, твоєї. Тобто ти набагато більше будеш світитись в полі зору інших людей, аніж ну, люди, які ведуть інший спосіб життя. Потім візьмемо фактор здоров'я і фактор доходу. От в 30-35 років, да, це вже трошки по-іншому відбувається. Тебе рівень відновлення інший. От, але ти за рахунок спортивних показників і тим, що ти підтримуєш фізіологію, ти молодше будеш себе відчувати і легше на підйом. Тому що в 35 починається сезон, я в доміки. Я не хочу нікуди виходити. Там у мене вже розвод, у мене вже 2 дітей, я хочу сидіти вдома. От, і все, починається регрес.
От, якщо ти упираєшся в регрес років на 5 до 40, ти загримиш в лікарню, і потім тебе будуть відкачувати, і ти від 40 до 65 просто будеш жити на таблетках. Тобто це один варіант подій. Ну, ми візьмемо два приклади, може бути багато. Або ти просто ходиш на тренування, ти а, менше хворієш, б, не жирієш, три, в тебе є рівень енергії, ти можеш щось робити. Четверте, тобі хочеться розвиватися, тому що це важливий фактор розвитку людини, да, і особистості. В твоєму оточенні багато нових людей, тому що ти постійно в різних локаціях тусуєшся, тебе багато хто знає, тебе можливості в принципі більше. І для чоловіка це дуже сильні скіли, тому що тебе тут знають, там знають, там знають, і ти вже впевненіше, тому що ну є вихід, да, як кажуть. От і все, в принципі, що треба для щастя. Ти спортивний, молодий, красивий, не болієш, їздиш, відпочиваєш, їздиш, змагаєшся, тобто ти конкурентно здатний такий. Ти відчуваєш внутрішню силу, а для чоловіка це важливо, внутрішню силу це відчувати. Тобто вибір завжди є. Да, вибір завжди є, але я думаю, що я бігаю, я надихаю людей, які в оточенні мене, і хочу також життя своє провести в спорті, бо вони від цього кайфують. І вони не розуміють, як можна жити без спорту, як можна мати 100 кілограм і нічого не робити. Коли людина здатна до будь-чого, просто треба прийти головою і почати займатися. От ми зараз збережемо це інтерв'ю, хтось подивиться. Я побачу, що пишна робиться. У мене є друг, хороший друг, який він пробіг в цьому році 10-й марафон, ага, за 2:45, який пару років назад важив більше 100 кілограм. Угу. Він сказав, що я хочу поміняти своє життя, і він почав вчитись самостійно, почав бігати, почав рухатись, займатися спортом. І зараз виглядає спортивно. Набагато. Ну, то есть, розумієш, людина сама для себе є авторитетом, тому що вона над собою працює. Так. Все. Хоч щось доказати, докажи собі, а потім докажи комусь. Результат тут очевидний. Покажи, що ти можеш, і потім люди побачать, що вони так само можуть, як ти. Дойти до якогось. От тема ютубчика підійшла, бачиш? Як ми тебе розігріли. Зараз сьогодні Артур сідає і пише план на ютуб. Ну, все можливо, просто час, потрібен час для цього. Давай закріпимо побажаннями для людей, які отак от сидять і вагаються, або кажуть, що бег це не моє. Оце типічна історія. Ну, типу, начало-начало, коли ти сидиш, і вони тебе дратують, і ти вроді би хочеш зайнятися, але в тебе немає на сил, не бажання, і ти вважаєш, що треба окремо виділяти час на тренування, і треба бути тільки спортсменом, щоб виступати на якихось змаганнях, і тягатися, да, з кимось, конкурувати, показувати якийсь час і результат. От, що ти можеш сказати цим людям, якщо вони, от прям, от запишуться до вас на тренування і прийдуть завтра зранку, там, чи в четвер, на свої перші заняття, як їх доля розвернеться, що в них зміниться? Що сказати? Ну, я б так сказав, люди, які взагалі не займаються спортом і сидять вдома, їдять, закрийте рот і виходьте на тренування. На будь-яке тренування, чи це буде в залі, чи це буде ваше особисте тренування. Почніть з ходьби, почніть ходити. Потім поступово починайте там пробіжки якісь робити, якщо воно буде для вас в кайф. Життя поміняється і поміняється набагато кращу сторону. Клас. Бо є люди, які в моєму віці, там 27 років, ну, там сказати, в районі 100 кілограм і нічого не роблять, і вони пишуть мені, а що ти бігаєш? Да? Давай зустрінемося. Я кажу, у мене немає часу, я бігаю. Приходь на тренування, зустрінемося. Так, він, ні, це не так. Я кажу, ти піднось свою попу і якщо це, приходь, або просто давай пробіжемося. Побачимо.
Бачиш, Умови гри і умови товаришества. Якщо ти йдеш по умовам дружби, да, другої людини, то для тебе це буде регрес. Ну, типу, ти йдеш, типу, ну, не, тобі не комфортно. От, і людині також не комфортно. Але ми візьмемо, хто живе краще і хто себе відчуває щасливіше. І в кого нема депресії, хто там займається там своїм життям, а не же спостерігає за життям інших людей. Тобто буде зразу зрозуміло, де істина, де лож, як кажуть. От, тому я думаю, що якщо люди дуже сильно в захворювальних станах, це вже називається, тому що там в будь-якому випадку там вже або преддіабет, або діабет, якщо це вже ожиріння, це в будь-якому разі мозок працює зовсім, ну, не так, як він має працювати, тому що це порушення хімічного і біологічного стану організму. І треба з цього вже починати. Ну, типу. От, і мінімальне, що ви можете зробити, це просто почати рухатися, а потім вже воно сил більше додається і вже можна приходити на заняття. Так, все залежить від тебе. Щоб не сидіти в телефоні або там десь втикати, обережне слово, там, чи там сидіти, вийди годинку, пройдися, прогуляйся. Якщо в тебе є половинка твоя, там жінка, сім'я, візьми сім'ю, пройдися за ту годинку часу вечором після роботи. Ти наберешся енергії і ти будеш краще себе почувати. Моя така думка, щоб не сидіти в телефоні. От я прийшов після роботи, мені тяжко. Застав себе, що ти можеш стати ще краще, там чи піти прогулятися, чи піти в зал, чи там піти побігати. Ну, можна бути кращим. Ти говориш, і в мене слово відпустка. Думаю, коли люди їдуть у відпустку, типу, ти від чого відпочивати плануєш? Типу, відпустка це типу зміну активності. Ти, якщо працював на роботі, то відпустка твоя це тренування. Там ти працював більш мозками, наприклад, а тут ти фізично працюєш, а мозок відпочиває, тому що ти тебе тренують, тобі тренер сказав, що треба робити, ти просто хі-хі-ха-ха і робиш собі. Ну все, потієш, да? От ти прийшов і вже відпустка за 1,5 години, вважаєш, що на море зайняв. От просто спосіб відпустки змінюється, коли ти виїжджаєш кудись реально відпочивати, тому що all inclusive вже не підходить. Тобі не підходить просто їсти і лежати біля моря. Ну, тобто тобі хочеться рухатися. От, і вже відпустка не, ну, це активність, це щось побачить нове, щось те, що тебе раніше не цікавило, починає цікавити. І все. Би сказав, це поїздка на будь-яке змагання. Да? Зарядися? Ти що? А ти прикинь концентрацію людей, які бігають, і які ще швидше тебе бігають. Тобто ви всі різні, але ви об'єднуєтесь в одне, коли ви біжите там якісь змагання і показуєте результат. Тобто всі пашуть. І ви відпочиваєте, коли попадаєте в середовище таких же самих людей, які пашуть. І це класно. Багато питань виникає, багато мене питають, коли ти відпочиваєш. Я кажу, я відпочиваю на змаганнях. Я приїду на змагання, я відбігаю, да, мені буде тяжко, бо я готувався, відбігав, але я цим і відпочиваю. Розгрузитись після будніх там роботи, ну, це мій відпочинок на змаганнях. Вот і пісеньки кінець. Саме головне сказали фразу. Відпочинок на змаганнях. Так, давай будемо закруглятися. 1,5 години, думаю, достатньо, щоб всі познайомились з тобою. Хто тебе не знав, хто тебе бачив, наприклад, і хотів давно про тебе щось дізнатися, ти сам про себе розказав. Я скажу, що краще тебе ніхто про тебе не зможе донести і пояснити. Тому що, ну, типу, хтось зі сторони може сказати власну думку з приводу людини. Мені цікаво, що людина може сказати сама про себе і як вона до себе відноситься, яким життям вона живе. От ти, от, діло практики, розумієш, проснувся, попрацював, допоміг, от, потренувався там, да, і, чи відпочив, підготувався сьогодні до ефіру. Тобто в тебе кожен день якась зміна дій відбувається. От, в тренувальному процесі так само. Кожен день якийсь новий план тренувань і все змінюється. Тобто це не день сурка. Є цикл, да, ти підготувався до змагань, потім відпочив. І це теж зміна активності в будь-якому сенсі. От, тому я що побажаю тобі? Щоб ти відновився і ти вийшов на пік і показав свій класний результат, тому що ти того вартий. От, і ти маєш собі дозволити бігти швидко і
бігти постійно швидко, тому що один раз пробігти – це класно, а підтримувати цей рівень – це вже важче. Хочеться, щоб ти доріс до того рівня і оцими своїми прикладами показував другим хлопцям, ну, типу, що так можна і так реально. Ти своїм життям показуєш приклад для інших. От, ми будемо тебе підтримувати, будемо хлопати, кричати: «Артурчик, давай!» От. І всім дякую, хто прийшов. Ефір ми зберігаємо. Збігуні, та ставте цілі, до цієї цілі йдіть. Рано чи пізно ця ціль вийде, і ви станете набагато краще, якщо це по часовому взяти. Ви станете краще і ви станете сильніші. Ставте цілі. І Артур вам допоможе в цьому. Приходьте на тренування. Так. Я стаю сильніше, ви також станете сильніші. Так. Все, всім гарного вечора. Гарного вечора.